У Хусті реконструювали санаторний ДНЗ і не забарилися з відкриттям. Реконструкція зернятка проходила у кілька етапів. Спочатку оновили старий корпус дитсадка, укріпили стіни, замінили підлогу, покрівлю і системи опалення, води та каналізації. Далі добудували додаткове приміщення, де розмістили харчоблок, адміністративний корпус із медичним блоком, окремий санвузол, спортивний зал та зал для розваг. Також закупили нове обладнання та нові меблі. Загальна вартість цього об'єкту, де ми щойно перебуваємо, складає 4 мільйони 555 тисяч гривень. Регіональний фонд виділено Україна 1 920 000 гривень. 500 тисяч нам додала обласна рада і решту 2 мільйони з хвостиком доклали ми з свого бюджету. Загальна вартість 4,5 мільйони, але дивлячись на цих дітей, які зараз показували, танцювали, не може не радіти душа, оскільки зроблено для дітей. Тож реанімувати необхідний хустооб'єкт вдалося завдяки спільним зусиллям, однак левова частка фінансування належить місту. З обласного бюджету було виділено 500 тисяч всього-навсього, вони були виділені як співфінансування. Фінансування з фонду регіонального розвитку. Надалі разом із міським головою подивилися, що цього буде не хватати. Треба садочок привести вже дійсно до такого виду, що який ми зараз його бачимо, щоб він був повнофункціональний, добудувати харчоблок, щоб він мав повний цикл, можна було діток виховувати. І міський бюджет довиділив 2,5 мільйона гривень. У дошкільному дитячому закладі є 3 групи, у кожній по 2 десятки вихованців. Тут створені належні умови для дітей, що потребують реабілітації після перенесеної хвороби. Є все необхідне для їх виховання, навчання та профілактичного лікування. Мова, зокрема, і про тих дітей, які цілком здорові, але у власних сім'ях перебувають у тісному контакті з хворими родичами. Вони потребують чого? Вони потребують посиленого харчування, нормального режиму дня і якоїсь ізоляції. Значить, якщо дитина перебуває в такій сім'ї, вона направляється до нас із цілодобовим перебуванням. Тобто у нас тут із понеділка по п'ятницю у нас забезпечується харчування режимом і ізолюється з тої сім'ї. Плюс проходять вітамінізація обов'язкова, робляться щеплення, оздоровчі заходи в нас є комплекс розроблених. До слова, гості до садка прийшли не з порожніми руками. Зернятку подарували сертифікати на мультимедійну дошку, спортивний комплекс та ігровий майданчик, а також альтанку вже від громадськості міста, батьків. Об'єкт здали в експлуатацію. Наразі проводиться набір дітей у садок і тривають роботи із введенням у дію харчоблоку, якого тут, до речі, досі не було.